Сьогодні, 15 лютого, християни Східного обряду відзначають одне із 12 найголовніших церковних свят року – Стрітення Господнє. Назву «Стрітення», яка означає «зустріч» або «радість», свято отримало через те, що в цей день новонароджений Ісус зустрівся з праведником Симеоном і пророчицею Анною, які признали у Малюкові нового Месію. Сталося це на 40-й день після народження Ісуса – коли Діва Марія принесла його в Єрусалимський храм на посвяту. Старець Симеон, якому було провіщено жити, аж допоки не зустріне Спасителя, сказав, що це дитя – Син Божий. Історія святкування цього дня сягає 3 і 4 століть, відколи згадки про стрітення вперше з'являються в письмових свідченнях християнських святих. Крім іншого, стрітення символізує ще й зустріч Старого і Нового Завітів, а у народі цей день також вважався зустрічю зими із весною. Люди вірили, що на стрітення зима вирушає туди, де було літо, а літо – туди, де була зима. Народні прикмети на стрітення говорять про наступне. Якщо погода в цей день ясна і тиха, буде добрий урожай на полях. Відлига жди пізньої весни, а як на стрітення півень нап'ється води з калюжі, то ще жди стужі.